А от ті моменти, які їх навпаки об'єднали впродовж програми, дивимося перший об'єднавчий епізод. Прошу. Це велика кількість диверсійних груп і людей, завдання яких – розбалансування ситуації в Україні. Завдання яких – діяти середини в суспільстві для того, щоб дестабілізувати всю державу в цілому. Будь-яка держава має дбати про безпеку. Щоб ці групи не перекидалися, а якщо я не помиляюсь, тільки минулого місяця близько 100 подібних людей були затримані, і їм було заборонений в'їзд, для того, щоб забезпечити безпеку і громадян, і держави, держава повинна обмежувати пересування з країною, яка веде агресію і війну проти нашої держави. Дивимося тепер на другий об'єднавчий епізод. Прошу. Все майно є відкритим. Я можу дізнатися, як і будь-який громадянин, що є у вас з нерухомості, чи з автомобілів, чи з землі. Про будь-кого з нас можна дізнатися, бо всі реєстри власності є відкритими. З іншого боку, ми зобов'язали всіх посадовців відкрити все майно своєї родини власноруч, написати, задекларувати, та? І відповідати перед кримінальним кодексом, якщо ти щось приховав. Це така сила антикорупційного законодавства. Дивимося третій момент, який об'єднав аудиторію. Згадували, да, що от не ходять депутати на засідання парламенту. Да. І виборці за тих депутатів, на жаль, голосують. Голосують за цих депутатів. Тому це спільна відповідальність. З одного боку, виборці мають відповідати, і тут треба поліпшувати виборчу систему, але і самі партії. Партіям треба підвищувати вимогливість до кандидатів депутатів. І четвертий момент, який об'єднав наших глядачів. Прошу. Вводити візовий режим з Росією чи не вводити? А Народний фронт на засіданні фракції обговорював цю ідею? Абсолютно Народний фронт відповідально підійшов до цього питання. Більш того, воно нами вже неодноразово ставилося всередині нас самих і перед нашими колегами від інших фракцій, як таке, що вже є надзвичайно наболілим і давно вже потребує вирішення. Тому ми підтримуємо ініціативу голови парламенту, абсолютно реалізуємо через наші голоси в парламенті.